Вітаю! Пропонуємо вашій увазі випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманщини. У ньому ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах району. З вами Наталія Привалова. Голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко на початку вересня здійснив візит в Одеську область, де відвідав одну з найбільш потужних сільських громад – Визирську ОТГ і працюючий на її території транспортний вузол ТІС. Розпочався візит голови партії «Слуга народу» Олександра Корнієнка з екскурсії по підприємствах транспортного вузла ТІС, яку провів співзасновник ТІСа, депутат Одеської обласної ради від партії «Слуга народу» Олег Кутателадзе. Так склалося, що візит гостя збігся з днем народження «Трансінвестсервіса». Тому, крім обговорювання проблем морської галузі, у Олега Кутателадзе був привід перерахувати основні етапи будівництва транспортного вузла ТІС за 27 років його існування. У своєму коментарі з цього приводу Олександр Корнієнко не приховував емоцій. Це вражає завжди, особливо коли ти розумієш, що це приватний порт, який побудований повністю з нуля, да, і термінал, і порт, і все, що там є, воно якби, ну там майже нічого в Радянському Союзі не було. Як ми зрозуміли, це велика робота і власників, менеджменту, всіх, і всієї команди, яка там це все робила. Транспортний вузол ТІС розташований на землях Визирської ОТГ, і прибутковий податок від його підприємств становить до 80% бюджету цієї громади. Як це відбувається на житті мешканців сіл, Олександр Корнієнко дізнався з відеозвіту Визирського сільського голови за 2020 рік. Потім Олег Кутателадзе показав основні об'єкти соціального призначення, які за останні кілька років були капітально відремонтовані у Визирці – центральну площу, будинок культури, школу та дороги, а також ознайомився з планами об'єктів, будівництво яких заплановано у найближчі роки. Це дитячий садок, спортивний комплекс з басейном та водопровід, який забезпечить стабільне водопостачання в найбільшому селі громади Першотравневому. Олександр Корнієнко схвалив те, як переймаються власники ТІСа життям громади, на землях якої вони розвивають свій бізнес. Платити гроші в громаду – це одна справа, і дивитися, да, як далі що відбувається, а треба це контролювати, це в цьому приймати участь, на це звертати увагу. Якраз я так бачу, що представники ТІС дуже активну участь приймають в розвитку далі і в тому, щоб ці кошти не розкрадалися, освоювалися, і за рахунок них збільшувалась в першу чергу соціально-побутова інфраструктура, дороги. Ну і все те, що робить якість життя в громаді краще. Голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко відвідав так само будинок культури та школу села Першотравневе. Він зауважив, що не в кожному районі Києва є школи такого розміру. І цю масштабну спадщину радянських часів силами однієї громади, навіть такої спроможні, як Визирська, відроджувати складно. Попри те, що в цій будівлі вже багато зроблено за останні роки, тут необхідно відремонтувати спортзал і зробити це потрібно якомога швидше, вважає депутат обласної ради Олег Кутателадзе. Тому що місцеві школярі тут не просто захоплюються спортом, вони показують високі результати вже на змаганнях європейського та навіть світового рівнів. Ми показували Олександру Сергійовичу большую школу, которая была построена 50 почти лет тому назад, 47 лет там не делался ремонт. И мы сейчас вложили около 10 миллионов гривен для того, чтобы эта школа реконструировалась, сделали столовую, инклюзивный центр вместе с областью. И нам подсказали, как правильно организовать вот эту всю реконструкцию, чтобы привлекать деньги не только местного бюджета, но и областного, и государственного бюджета, чтобы можно было бы развивать эту школу. Мы там сделали хаб для молодежи и для пожилых людей. Там и тир есть. А если еще государство поможет, то там ремонт на школу всего 130 миллионов. Если этапами ее разбивать, то мы могли бы сделать нормальную, опорную, хорошую гимназию. Член виконкому Визирської сільради Віталій Кутателадзе вважає, що після проведення реформи децентралізації варто підбити її перші підсумки. Але інколи це важко зробити без детального ознайомлення з життям громад на місцях.
это действительно очень приятно, когда такого уровня официальные лица приезжают непосредственно в громаду, ездят по селам, осматривают, видят, что сделано, что не сделано, дают какие-то советы и участвуют не на словах, а конкретно уже здесь, на местах, сравнивают громады, делают какие-то выводы. Это по-настоящему реализация вот политики децентрализации. Визирський сільський голова Валерій Столакі розповів, що це перший візит гостя такого рівня за невелику історію існування ОТГ. Важливим є те, що голова правлячої партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко щиро цікавиться життям маленьких сіл. А ще важливо те, що самому Валерію Столакі, як сільському голові, не було потреби довго готуватися до цієї зустрічі. Внаслідок системної роботи підприємств транспортного вузла ТІС до місцевого бюджету поступають податки, завдяки яким в Ізерській громаді вже чимало зроблено. І тут завжди є що показати гостям найвищого рівня. Тому що дійсно з таким підприємством, з таким руководителем, який он боліє душою за людей, він навіть спрашує, то не було такого, навіть нету такої неділі, чтобы Олег Жумберович не приехал в Визирку, не спросил, как ваши дела, приехал по населенным пунктам. Он интересуется жизнью людей. Это очень важно. Найбільший показник, над яким працює партія «Слуга народу», це якість життя пересічної людини в країні, розповів голова партії Олександр Корнієнко. Ми людиноцентрична влада і президент Зеленський – людиноцентричний президент. В центрі має бути людина. Олександр Корнієнко підкреслив, що один з пріоритетів партії «Слуга народу» – це відродження українського села. Сільські населені пункти повинні бути місцем компактного проживання, де є все необхідне для нормального життя наших громадян. Транспортний вузол ТІС відзначає 27-й день народження. Всі ці роки він знаходиться в постійному розвитку та освоєнні нових видів діяльності. У 2019-му на святкуванні 25-річчя ТІС співзасновник, генеральний директор Трансінвестсервісу Андрій Ставніцер у своїй вітальній промові сказав, що в транспортному вузлі ТІС працює найкраща команда фахівців в країні, а люди є душею цієї групи підприємств. А коли робиш щось зі всією душою, обов'язково виходить добре. Спасибо вам за це. Щоб працівники ТІС робили все з душею і надалі, в транспортному вузлі останні роки була розгорнута програма по поліпшенню умов праці співробітників, особливо тих, хто працює на виробництві, розповідає заступник генерального директора ТІС охорони праці Олександр Невмержицький. Всі кімнати прийому пищі, які маються на вагонопрокидувателях, которые имеются на складских помещениях, были произведены капитальные ремонты, произведена отделка стен, заменена электропроводка по необходимости. И после этого оснастили все помещения дополнительно холодильниками, микроволновками и чайниками. На судновому навантажувачі підприємства ТІС «Вугілля» для поліпшення роботи персоналу була замінена кабіна водія на більш простору і модернізовану. Тому ці спеціалісти знаходяться на робочих місцях, безперервно виконують свою роботу, і ми для них, і адміністрація для них створює всі умови, щоб чоловік мог там комфортно працювати, комфортно прийняти пищу. Велика увага була приділена сезонному спецодягу і взуттю, які допомагають людині відчувати себе комфортно і безпечно у будь-який час року. Для працівників усіх терміналів виготовляється корпоративний спецодяг за затвердженими самими користувачами зразками. Кожне робоче місце оцінюється з точки зору безпечної організації праці, що дозволяє мінімізувати виробничі ризики. Наприклад, ризики при роботі з грейферами при їх зачеплюванні були оцінені як високі, в результаті чого була виготовлена на замовлення спеціальна алюмінієва драбина, яка дозволяє працівнику виробляти ту ж роботу абсолютно безпечно, розповідає начальник перевантажувального комплексу ТІС «Вугілля» Кирило Власенко. Изготовление, доставка и монтаж по подрядчику это 70 тысяч получилось. Как бы, ну, не дешевая лестница, но здоровье работников намного дороже.
Однак найбільшу турботу про своїх працівників транспортний вузол проявив під час строгого карантину, який вводився в Україні у зв'язку з загрозою зараження COVID-19. Співробітникам були надані найбезпечніші умови для роботи, які тільки можна було організувати. Це і постійний моніторинг самопочуття кожного працівника, і вчасно надана медична допомога з безкоштовним проведенням всіх лабораторних тестів в разі захворювання. Сьогодні транспортний вузол ТІС поступово відновлює свої тогорічні обсяги перевалки вантажів. Тут дивляться впевнено в майбутнє з точки зору власного розвитку, а також з високою часткою відповідальності перед жителями Визирської громади, куди відраховується прибутковий податок від підприємств ТІС, розповідає його співвласник Олег Кутателадзе. У ТІСа є програма розвитку інфраструктурної. Это строительство станции. Мы сейчас завершаем этот процесс подготовки. Надеюсь, мы начнем строить станцию «Восточно». Мы готовимся к тому, чтобы сделать профессионально-техническое училище небольшое на базе школы и на базе ТИСа, чтобы кадры отсюда могли идти непосредственно на транспортный узел. Мы работаем над тем, чтобы создать здесь индустриальный парк вместе с сельским советом. Мы понимаем, что экономика АТГ зависит от экономического развития вокруг нас. Если будет экономическое развитие вокруг, будет предприятие, значит, будут рабочие места, будет подоходный налог, он будет идти непосредственно в громаду, и это создаст условия для улучшения жизни громад. Соціальні проєкти в довколишніх від цій селах почав ще співзасновник компанії Олексій Михайлович Ставніцер. Сьогодні його ідеї втілюють друзі та соратники. Після смерті Олексія Михайловича повелося в день його народження відзначати і день народження ТІС. У Красносільській сільраді відбулася позачергова 12-та сесія, під час якої депутати голосували за життєво необхідні питання не лише для своєї громади. Були розглянуті спільні з сусідніми ОТГ проєкти рішень. Про це докладніше у нашому матеріалі. Одразу після підрахунку кількості депутатів у залі та створення кворуму 12-ту позачергову сесію Красносільської сільради було відкрито. Спочатку сільський голова Марина Архірій представила присутнім в залі місцевим депутатам, старостам сіл та громадським діячам гостей з сусідньої Визирської громади, голову Визирської сільради Валерія Стойлакі, а також депутата Одеської обласної ради Олега Кутателадзе, кожен з яких взяв слово та звернувся до депутатів Красносільської сільської ради, адже у першому питанні, яке було винесено на голосування, мова йшла про надання дозволу для розробки проєктної документації на будівництво водогону, що пройде через село Іванове до Першотравневого, а далі, можливо, протягнеться й до Доброславської ОТГ. Необхідність такого будівництва в інтерв'ю телеканалу ТІС-ТВ пояснив депутат Одеської обласної ради Олег Кутателадзе. Це проблема, яку розглядав у своє час районний совет, районна адміністрація, проблема водовода. Значит, Красноселка, Першотравнево, Доброслав. Это большая сумма денег на это требуется. Нужен проект, его переделывают. Визирская громада на себя взяла, по моей просьбе, возможность инвестировать в этот проект, проектные работы. А потом будет в рамках долевого участия участвовать уже все остальные. Поэтому наберут на себя права заказчика. Думку депутата обласної ради Олега Кутателадзе щодо подальших кроків в цьому проєкті продовжив визирський сільський голова Валерій Стойлакі. Розстояння водоканалу 21 кілометр – це дуже великий проєкт. І ми просимо Красносілку, так як ми будемо виступати з заказчиками цього проєкту, ми вже займаємося цим проєктом. Да, от сьогодні реалізатор ми вже подаємо на проєкт на тендер. И мы просим, чтобы где-то в селе Иваново нам выделили там земли 1,4 или 1,7 гектар земли, чтобы мы на этом участке могли поставить насосную станцию, потом поставить до резервуары для воды, чтобы оно потом будет переведено, качать в систему, да, и чтобы эту землю они передали в наше пользование, наше коммунальное предприятие, так как наше коммунальное предприятие будет заниматься эксплуатацией этого водовода. Про значення проєкту для своєї громади, а також про підсумки 12-ї позачергової сесії після її закриття, розповіла красносільський сільський голова Марина Архірій. Перше питання, в принципі, основне,
яке ми сьогодні підняли, це внесення змін до генерального плану села Іваново, оскільки ми плануємо будівництво підводящого водопроводу у зв'язку з тим, що запаси в надрах води вичерпуються, і ми дивимося трошки на 5, 10, 20 років наперед. Завдяки, скажімо, такій тісній співпраці з обласним депутатом Кутатиладзе Олег Джумберовичем, ми розуміємо, що цей проєкт може бути реальним. Тому що якщо б ми його робили самотужки, то ми розуміємо, що це нереально, без підтримки. Інші питання сесії Красносільської сільської ради, як зазначила Марина Архірій, стосувалися зміни до програми просторового планування. Крім того, аби уникнути спірних моментів, були переголосовані деякі питання з минулої чергової сесії через технічні збої системи голосування. На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Одеського району бажає родинного затишку, достатку і добра. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.